Я бачу, що попереднє відео викликало у вас цілу хвилю всяких обговорень, і тому я вирішив зняти це відео ще разочок. Значить, дивіться, що я хочу перш за все сказати. Пошабрували, реально дуже бомбезно, німці вміють шабрувати станки, і стан його досить непоганий. Але тут був маленький прикол все-таки. Значить, до системи змащення під'єднаний компресор, який давить воздух, отримується наче повітряна подушка. Якщо виключити, воно рухається легко, але воно приліпає. Треба змазати, і потім воно почне рухатися. Знову, коли я подав повітря, воно знову почало рухатися. Тому можете вважати, що це такий невеличкий жарт для того, щоб вам підняти настрій. От і поперечка на фарбу. Мазнув тоненьким слоєм. На відповідній частині края менше фарби, воно не взялось, не розмазалось просто на два слої. Світло ніяке, камера, не знаю, наче на око видно, а камера не передає картину. В общем, все нормально, поперечка жива.